За пригожих дам юбілейний 40-й турнір Білоруського державного університету транспорту пройшов у Палаці культури чыгуначнікаў. Його традиційно проводять напередодні Міжнародного жаночого дня. Девіз рицарського спаборництва – «Слава отважним», «Гонор великодушним», «Кахання жанчинам». За перемогу і переходний приз ім'я Рыгора Фігліна змагалися 7 команд, по одной от кожного факультета. У составі кожної 5 рицарів, королева і 5 зброєносців. Команда самостійно вибирає тематику, якую представляла у 3 турах. Під час викліку глядачі знайомилися з сучасними рицарями і їх пригожими дамами. На етапі серенада гучали музичні признання кавалерів. У поєдинку удельники спробували покорити жури своїми талентами і креативністю. У суддях турніру тільки представниці пригожої полови чоловіцтва. Окрім студента, у сьогодні турнір об'єднав і випускників університету. Як команда випускників Білгута, вне конкурсу у нас буде некоторое представление. Тематика у нас «Орфей и Евридика». Это греческая история любви, о том, как Орфей, замечательный музыкант, он потерял свою жену и захотел воскресить свою любимую. Это шоу, это жизнь, это любовь, это впечатление на год вперед, это никогда не забываемое. Это действительно шоу, о котором говорит весь город, и ни в каком другом вузе подобного нет. На сцені розгоралися справжні страсті. Один з удельників після виступлення навіть пропонував руку і серце своєї коханої. По виніках 3 турів перемогу поділили команди факультету промислового громадянського будівництва і електротехнічного факультету.